хіба ми можемо втратити таку країну? Ніколи, ні за що. Нікому її не віддамо. Всім привіт! Вже початок квітня, вже більше як місяць іде війна. Росія напала на Україну, повномасштабне захоплення. Путін хотів взяти Київ за кілька днів, а Київ не взяли навіть за місяць. Зараз росіяни почали відводити свої війська від Києва і перекидувати їх кудись в інші, на інші лінії фронту. Цей місяць ми прожили як один день. Він якось так швидко пройшов, мабуть, через те, що в житті нічого не відбувалося такого для життя. Все було на межі виживання, щоб просто нічого не трапилося саме тут, саме зараз. Хоча нам ще пощастило, у нас не було таких сильних нападів, як в Бучі, в Гостомелі, в Ірпені. Там взагалі жахіття відбувається. Ніколи не думала, що росіяни такі жорстокі. Просто люди, прості люди. Не їхня влада, а саме росіяни. Російські люди до нас прийшли, приїхали на танках, на БТРах, прилетіли на літаках, на гвинтокрилах. Стріляли в простих людей. Вони стріляли не тільки в армію. Вони розстрілювали просто людей на вулиці. Жінок, в тому числі і дітей. Просто з автоматів. Навіщо? Росіяни – це нація вбивць. Ну і, мабуть, зрадників. Бо вони завжди кричали, що ми брати, а тут вони прийшли вбивати братів. Але ми-то знаємо, що ніякі ми з ними не брати. У нас зовсім різні цінності. Нам не потрібні чиїсь території. А росіянам усім потрібні чиїсь території. І тому вони постійно ведуть загарбницьку політику і загарбницькі війни. Нам з ними не по дорозі. І зараз, я думаю, зараз в цій війні ми остаточно поставимо крапку на взаємовідносинах Росії з Україною. Ми не будемо більше з росіянами дружити. Вони нам не друзі, не брати. Вони для нас вбивці. Так, росіяни, ви для нас вбивці. І не кажіть, що це Путін, що це влада ваша. До нас не Путін прилітав на гвинтокрилах, на літаках. До нас прилітали військові, які вийшли з вашого роду, росіяни, звичайні люди, які стали просто військовими, які зараз виконують преступні накази. Це все на вашій совісті, росіяни. На початку війни було дуже страшно. Не знали, чого очікувати, не знали, що в нас з армією. Не розуміли, як це буде відбуватися. Я взагалі собі не таку війну уявляла. В 21 столітті я уявляла війну зовсім іншою. А вона виявилася як, ну, майже як Друга світова. На танках, на машинах. І тепер, коли я все вже побачила, ось таке, мені вже не страшно. Мені навпаки вже хочеться йти, брати зброю і бити їх усіх. Тому що я не люблю, коли в мене забирають те, що мені належить. А ще я вважаю, що ми маємо помститися за ті смерті, які вже відбулися. Не можна лишати це просто так, як є. За все має бути відповідь. Ще мене дуже дивує, як росіяни відбрикуються від правди, яку ми намагаємося до них донести. Коли ми розповідаємо про війну, яка коїться в наших містах, вони не вірять і кажуть, що ні, у вас немає такого.
У вас там спецоперація, і російська армія нібито не чіпає цивільних людей. І росіяни не чують, що ми їм кажемо. Ваша армія, блін, гвалтує цивільних людей, вбиває їх, тримає в заручниках, знущається просто в них же ж в оселях, грабує їх. Росіяни цього не хочуть чути, їм це не подобається, і вони цьому не вірять. Яким треба бути довбнем, щоб слухати свою владу і не вірити людям, які живуть тут і розповідають вам про все, що тут відбувається? Росіяни, ви довбні. Просто довбні. Поки я там сиджу, знімаю, Віфім тут щось робить зі своїм грантуром. Поки він сів відпочити, я подивлюся, що він тут робить. Зазори. Повністю нова кришка, скажи. Ти вже сказав. Повністю нова кришка в грантурі тут. Це від цієї кришки ми детальку малесеньку чекали більше тижня по новій пошті. Нам її вислали зі Львова, а вона потім чомусь приїхала в Київ, потім поїхала до Рівного якимось чином, потім знову приїхала в Київ і нам її віддали. Така малесенька штучка і... Без неї ніяк не можна було зібрати цей корпус. Щоб ви розуміли, вона отакого розміру, тільки чорненька шайбочка і вигнута трошечки. Ось через таку штучку ми не могли зібрати цей корпус, цей двигун. Жахливо. Світла в гаражі так і немає, тому ми користуємося такими лампами. Переносними вже якимось чи такою, чи ось такою, намагніченою. Тут магніт стоїть. Підлаштовуємось під обставини. Роботи в мене також немає поки що. Всіх розпустили за власний рахунок. Скільки ще ми так будемо триматися, я не знаю. Ну, тобто, скільки будемо без роботи. Але то вже як вийде. Зараз ще й погода така, холодно стало, десь 6 градусів тепла всього, а в гаражі немає ні світла, ні отоплення, нічого. Я вже змерзла. Як я з ним тут працюю, не розумію. О, зі світлом краще видно. Ага. Можу тобі підсвітити? А ні, дякую. У мене все є, я ж собі світло привів. А, так, да, так краще видно також. От, ще й дощ почався. Роботи хоч і немає, але кожен день є що робити нам. Не знаю, як би ми все це робили, якби я ще й працювала. То машина зламалася, то одне відпало, то інше відпало. Все це приварити. Потім друзі з Чернігова виїхали. Встигли виїхати майже там в останні дні перед тим, як знесли міст під Черніговом. Вони приїхали, ми до них їздимо іноді. Вони тут в Києві у знайомих поселилися. Зустрічаємося з ними частенько, з іншими друзями, які тут лишилися в Києві. Також бачимося. Ну, потрібно якось відволікатися і спілкуватися, і підтримка все ж таки теж важлива. Мені радісно стає, коли я знаю, що поряд хтось ще є. Ну, зі своїх. Якби нікого не було, було б, ну, якось сумно. Намагаємося жити далі. Маленькі такі. Малесочки. А тим часом Єфім вже майже зібрав свій мод, але він щось не хоче заводитися. Мабуть, акумулятор сів, бо він тут стояв на холоді довго.
От, нарешті Ефім зібрав свій мод. Він у нього тепер цілий і може їздити. Тепер чекаємо гарної погоди, щоб трошки тепліше стало, бо зараз дуже холодно. Працюємо поки що на себе. Ну, як на себе? Робимо те, що ми не встигаємо робити для себе, коли ми працюємо на когось. Все, чекаємо тепла і їдемо. Будемо їздити по місту на моті. Да? Да. На одному. Да. В цілях економії. Да. Будемо економити. Ірпінь, Буча, Гостомель – це були найкращі напрямки для подорожей, прогулянок та відпочинку. Усі райони в цих містечках були тільки побудовані, новесенькі, дуже естетичні, приємні. Я дуже любила там бувати. В мене там багато знайомих. Але прийшла Росія і все це знищила. Знищила всю інфраструктуру і знищила багатьох жителів. Жінок, дітей, стареньких. А зараз брехливо відмахується від скоєного і перекладає свою провину на українську армію. Ця брехня огидна. Так брешуть тільки низькі духом, неповноцінні боягузи. Вони знають, що чинять жахливі речі, і намагаються це приховати. Тому я вважаю, що брехня, велика чи маленька, в будь-якому разі призводить до війни. Тому я ненавиджу брехню і ненавиджу людей, які в неї вірять. Я не знаю, скільки ще буде тривати ця війна. Знаю лише те, що Україна переможе. Україна стала набагато сильнішою, ніж була колись. І це завдяки тому, що 30 років тому вона стала незалежною суверенною державою. Тобто саме відокремлення від Росії зробило Україну сильнішою. І саме тому ми, українці, більше ніколи не підемо на зближення з Росією. Це наш вибір. І ніхто нас не змусить зробити інакше. Україна занадто прекрасна, аби її втратити. Тому ми будемо боротися і нікому її не віддамо. Хто прийде до нас з мечем, той від меча й загине.